Вони говорять мовою футболу. Він говорить мовою футболу. L'organisation Pologne-Ukraine. Всі говорять мовою футболу. Мова футболу. Рідному місту про рідний футбол. Черговий випуск програми «Мова футболу». З вами тут Дмитро Шевченко. 246-й випуск. Наш 9-й сезон продовжує вирувати в інтернет-радіопросторі не тільки Харкова і України, а всієї планети Земля. Щирі вітання вам, шановні, від мене особисто, від мого друга і колеги Кирила Лукаша і Суперіо гольф-клубу. Ми вітаємо, працюємо сьогодні на трьох, емоції переповнюють. Андрій Миколаївич Шевченко поруч з нами. Вітаємо. Добрий день. Отже, ми насправді чекали, напевно, всі 10 років існування нашої програми цієї події для того, щоб поспілкуватися з легендою українського футболу, з екс-гравцем «Динамо», «Мілану», «Челсі», а нині головним тренером національної команди України. І тому, насправді, це для нас велика подія, і тому ми навіть організували цю виїзну студію. І принагідно дякуємо Superior Golf Club за гостинність, який нас сьогодні приймає. Андрій Миколаївич, ми, знаєте, почнемо з вами з теми, яка просто будоражить всіх абсолютно в Європі, в світовому футболі, напевно, також. Ми підготувалися, ось що це почалося. Наші радіослухачі цього не бачать, але в мене в руках перша шпальта італійської «La Gazzetta dello Sport». Тут написано про те, що криза в Мілані, а Шева на Сан-Сіро. В цій статті вони говорили про те, що знали вони, що буде Андрій Шевченко на Сан-Сіро, на матчі «Аталанта-Шахтар». І в нього запланована вечеря з його другом, а нині босом Мілана, Паоло Мальдіні. І журналісти, наші італійські колеги, передбачали, що це не буде просто зустріч старих друзів. Відповідно, чи була така зустріч, і чи вона дійсно була не просто зустрічю двох старих друзів? Звичайно, вони натякають на кризу в Мілані, бо тут кризі Мілан. Ну, в першу чергу, значить, я ще раз повторю ті слова, які сказав, значить, ще в Італії, о тому, що я ні в якому випадку не розглядаю ніякі варіанти на сьогоднішній момент. У мене стоїть задача, значить, попасть на чемпіонат Європи з національною командою, значить, і з цим колективом, значить, виступити хорошо. Тому для мене це пріоритет, значить, і нічого другого я не розглядаю і в ближайшее время розглядати не собираюсь. Значить, у мене є діючий контракт з Федерацією футболу, значить, він закінчується після чемпіонату Європи, значить, и я собираюсь доработать его до конца и сделать это добросовестно, потому что я верю, что мы создаем хорошую команду, и у нас есть хороший шанс попасть на чемпионат Европы. И мы все для этого работаем. Значит, это первое. Значит, второе. Да, я посетил матч «Аталанта-Шахтер», значит, и после игры я встретился со своими друзьями. У меня было недавно день рождения, значит, и приехав в Милан, я созвонился со многими своими экс-партнерами по команде, пригласил их, значит, провести время вместе со мной. Значит, кто-то смог, кто-то не смог. Значит, те, кто смогли, значит, мы хорошо пообщались, вспомнили, значит, очень классные времена, значит, когда мы все вместе играли в одной команде и добивались отличных результатов. Кто был, кроме Паоло Мальдіні, на этой встрече? Были бывшие мои игроки, мои экс-партнеры, значит, Бобан был, Альбертіні, Діда, Нельсон Діда, Сердженьо. Ждали Костакурта, у них эфиры заканчивались, немножко позже закончились, потому что в этот день Лига чемпионов была, Амбразини. Поэтому мы очень хорошо провели время. Я думаю, що якщо б була така фотографія, це той випадок, коли кажуть, що легендарність фото зашкалює просто. Вона є. Нас, кстати, сфотографувала «Газета Дело Спорт», значить, ну, уже вечером. На следующий день. Да, я що хотів сказати. Отже, головне, 8 жовтня 2019 року в етері «Мова футболу» ми почули, до кінця 2020 року, до завершення каденції Чемпіонату Європи, Андрій Шевченко виключно головний тренер національної збірної. Однозначно. Тем более, значит, уже пользуясь случаем,
Значить, у нас в п'ятницю дуже серйозний матч проти збірної Литви, тому граємо здесь в Харкові. Значить, мені би хотілося всіх харківчан і всіх вообще болельщиків національної команди по футболу пригласити на стадіон. Всі на стадіон. Всі на стадіон. Обязательно. Я більше того скажу, що вони так буде аншлаг. Це вже ми знаємо достеменно. Великий ажіотаж. Ви там вчора приїхали, але про збірну Харків говорить уже так десь одразу після литовського матчу. Одразу почали говорити про цей матч. В довершення нам писали багато дуже питань. Прийшло, коли ми анонсували нашу програму від наших слухачів. І ну, щоб завершити вже тему будь-яких змін на тренерській цій стезі. Чи планує Андрій Шевченко після Євро-2012 змінити прописку на клубну і очолити якийсь європейський топ-клуб? Я думаю, нет смысла об этом сейчас говорить. Значит, еще раз, у меня есть моя работа, которую я собираюсь довести до конца, а будущее, значит, мы уже посмотрим. Добре. Ну і тоді вже будемо ми переходити до моментів, які передують матчу з збірною Литви. Звичайно, нас найпростіше. Кирило, кадрові позиції, кадрові вподати. Чи всі здорові, чи всі приїхали, чи порожній лазарет? Значить, все нормально. Єдине, у Миколенка є небольшая проблемка. Він почувствував мишечний дискомфорт. Значит, вчера сделали ему определенные тесты, сегодня он делает МРТ, значит, чтобы на 100% быть уверенными, что у него нет никаких повреждений. А так в целом, значит, ну, все нормально, все приехали здоровы, заряжены, с хорошим настроением. Ну і від фізичного здоров'я до психологічного здоров'я в плані того, що після такої впевненої, ну і, скажімо так, майже домашньої перемоги в Литві, чи добре налаштовані вони на, чи не буде недооцінки, і чи налаштовані вони на п'ятничний матч? Ну, во-первых, це шанс для нас. Ми розуміємо, що виграв цю гру, ми дуже сильно приближаємо себе іменно к этой цели, яку ми всі перед собою поставили. Я знаю, скільки було сил віддано ребятами, і подготовки, значит, поэтому вот она уже, значит, финишная прямая. Я думаю, каждый из них понимает, насколько будет важна вот именно эта игра в Харькове против Литвы, и каждый из них настраивается очень серьезно. Одразу це буде матч Спарка, тобто в понеділок уже буде гра проти чинних чемпіонів Європи, португальців. Тут немає спокуси якось поберегтися, чи футболістам, чи тренеру когось приберегти, а там на Португалію, на топовий матч в Києві, на головній арені країни? Для нас пріоритет – це тільки матч з Литвою на сьогоднішній момент. Значить, матчі з Португалією ми будемо говорити вже після матчу з Литвою. Поэтому сейчас даже разговор о втором матче не идет. Значит, вся наша концентрация и все мысли наши направлены только на матч с Литвой. А чимось збірна Литви, якісь сюрпризи, чи чимось здивувала вона в попередньому матчі? Ну, окрім того, що здивували вболівальники, які просто перетворили Вільнюську арену на свою. Дійсно, була огромна підтримка, ще раз. Большое спасибо всем, кто приехал, поддержал команду. Вообще за последние несколько лет все больше болельщиков, значит, приезжает на выездные матчи. И, я думаю, это есть определенный стимул для каждого игрока и для команды, значит, показывать хороший качественный футбол и выигрывать прежде всего для наших болельщиков. Да, ми деякі навіть 6 годин на кордоні провели, щоб потрапити, да, зокрема і я з моїми друзями, вони зараз слухають цей етер, так що вони згадують ці прекрасні поїздки. Наша програма має назву «Мова футболу». Збірна, до речі, з вашим приходом, зі зміною адміністрації збірної, от з Миколою Васильковим, почала грати в багатьох містах, не тільки в Києві. Дніпро, Одеса, Харків, Львів. Я до мови футболу вертаючись, ваше є особисте відчуття? І чи скрізь все однаково? Як Харків сприймає? Як Львів? Як Одеса? Як Дніпро? От якісь особливості ви для себе винесли? В цьому місті так відчувається, десь по-іншому. Що в Харкові, наприклад? Я думаю, буде неправильно сравнювати, значить, болельщиків. У нас ми всі одна сім'я, єдина сім'я. Значить,
Всі ми переживаємо за наш український футбол, ми переживаємо за, за наше покоління. Значить, мені дуже приємно, що зараз тут з'явилась определенная такая позитивная волна по отношению к национальной сборной. И я всегда об этом говорю ребятам. Это благодаря сегодня вашим результатам, вашему желанию и вашей отдаче. Потому что важно очень показывать качественный, хороший футбол. Значит, и тогда зрители будут приходить на стадионы. И наша задача была... Значит, тоже посещать многие регионы, значит, играя в разных городах нашей страны, для того, чтобы вернуть, прежде всего, людей на стадионы и дать возможность им тоже увидеть, как и в Одессе, и во Львове, в Харькове, и в остальных городах нашей страны. Сейчас, в следующем месяце, будет товарищеская игра, будем играть в Запорожье. Значит, вернуть людей на стадионы, дать возможность им тоже посмотреть вживую, значит, национальную команду. Ну, я думаю, що тут вдалося, тому що той ажіотаж в будь-якому місті. Сьогодні збірна приїде в будь-яке місто, на будь-який стадіон, і там буде заповнено і переповнено. Я думаю, що цю задачу збірна виконала своє завдання. Ну, ми стараємося, але дуже важливо, у многих, може, немає можливості приїхати. Значит, переехать в разные города Украины, поэтому мы стараемся делать нашу локацию, значит, играть, практически пытаться играть во всех городах нашей страны, где есть соответствующие условия для проведения игр национальной команды. И это сегодня больше, ніж виходить, позитивно. Все уже верят, что мы там, 2020 маю на увазі. Але, вертаючись до мого запитання, до мого футболу і особливості того чи іншого міста, але ж тільки у Харкові є гольф. І тому, можливо, тут є свій присмак. І, до речі, в нас запитання було від слухачів. Чому Андрій Шевченко вибрав гольф? Ну, тобто, подобається йому грати саме ця гра. Окрім футболу, звичайно. Знаете, команда базируется здесь, потому что здесь отличные условия. Здесь отличный закрытый отель, в котором есть возможность разместиться всей команде. Во-первых, он закрыт. Значит, здесь отличное питание. Значит, мы находимся за городом. Значит, нас здесь никто не беспокоит. Здесь великолепный футбол. Да, и здесь великолепный стадион. Вся логистика и локация, которая нам нужна, находится здесь. Поэтому выбор именно Superio, значит, это предпочтение, значит, именно к локации и к стадиону, значит, с тем, чтобы улучшить условия пребывания национальной команды здесь. Але слухач все ж таки хотів дізнатися, чому особисто Андрію Шевченку подобається грати саме в гольф. Ну, я в гольф граю дуже давно. Мені дійсно подобається ця гра. Ну, я граю в свободне время, коли є. Значить, коли я працюю, я стараюсь не грати. Свого часу були такі історії, що Андрій Шевченко брав участь навіть у якихось турнірах гольфових. Тобто зараз це, ну, зрозуміло, що зараз про це не йдеться, але в принципі, якщо буде така можливість і взяти участь в якомусь гольф-турнірі. Я професіонально грав один турнір, ну, это как бы к будущему в гольфе никакого отношения не имею. Поэтому я давно похоронил. Ну, у меня практически не было никогда желания там стать гольфистом. То есть я наслаждаюсь этой игрой как болельщик, как играющий болельщик. Поэтому мне хватит этого уровня. В каких-то мелких клубных турнирах мне нравится участвовать. Все-таки есть определенный competition такой, значит, ради этого мы все и играем, значит, в разные виды спорта, для того, чтобы почувствовать
Значить, є від слухача. Желання виігрувати. Є у нас від слухача питання, достатньо цікаво. Коли призначали Андрія Шевченка, то багато вболівальників, експертне середовище достатньо скептично до цього. За часом, скаже, скільки залишилося. Скептично ставилося, тому що у Андрія Шевченка не було досвіду. Але контраргументом цього було те, що він працював з великими тренерами. Питання про вчителів. Кого Андрій Шевченко вважає своїм вчителем, своїми вчителями в тренерській справі? Каждый тренер, с которым я работал, отложил определенную, значит, память, и позитивную, и, может быть, даже негативную в каких-то моментах. Это все является определенным опытом жизненным, который я получил от них. Значит, ну, человек, который больше всего повлиял на мою карьеру как футболиста, как и в будущем тренера, это, конечно, Валерий Васильевич Лобановский. Тобто він, ну, але збірна не грає в футбол Валерія Лобановського. Збірна грає сьогодні в такий футбол, дуже сучасний, дуже модерновий. І це не зовсім футбол Валерія Васильовича. І наскільки я знаю, і нагрузок таких, як він давав, і завжди знаєте, це було. Коли Валерій Васильович працював з національною командою в то время, з київським «Динамо», значить, в то время, значить, він, наверное, був одним із самих сучасних тренеров, который применял новые системы, значит, разрабатывал новые методики, значит, приобщал науку. Значит, время двигается, значит, поэтому у него где-то остались свои ученики. Значит, я являюсь одним из поклонников его и тоже перенимал его опыт определенный. Значит, футбол меняется, значит, требования меняются, но тот же Валерий Васильевич в свое время говорил, значит, тренер должен всегда учиться, значит, он никогда не должен останавливаться. Мы все каждый день учимся, каждый день находим что-то, что-то видим, что-то меняем, значит, в то же время игроки нас заставляют это делать, время нас заставляет делать. Поэтому для того, чтобы быть успешным и добиваться успеха, ты должен каждый день чему-то учиться, двигаться вперед. Якраз слухач у нас також запитував, про конспекти Лобановського відомо. А чи вже почав писати свої конспекти Андрій Шевченко? Ну, в принципі, вся моя робота, яка ведеться, звісно, я не пишу конспекти, але... Ну, так, це умовна назва, але... Да, угу. Мені їх не треба робити, ну, вот... Три года, которые мы провели здесь, значит, есть и видеоподдержка именно тренировок, которая есть, и, значит, поддержка научного класса, который работает вместе с нами. Поэтому информация о нашей работе здесь полностью задокументирована. Видається. Ну, я розумію, що час у нас вже обмаль, ну, буквально останній такий момент. Ми три роки тому при призначенні Андрія Шевченка на посаду тренера до нас завітав Мирон Богданович Маркевич, він не чужий для нашої програми, не чужий для міста Харкова. Ми говорили, там буквально перші кілька ігор було збірною, і ми говорили про те, що збірна буде змінюватися, і це вже видно. І Мирон Богданович сказав, що я бачу, що він хоче, маючи на увазі Андрія Шевченка, але я не знаю, чи здатні наші будуть футболісти грати в те, що він хоче. От сьогодні ми, в принципі, можемо вже сказати, що те, що хоче Андрій Шевченко, нарешті втілила національна команда, і звідки в Андрія Шевченка взялася така неймовірна сміливість от ставити той футбол, який так подобається вболівальникам української збірної. Есть определенная структура, есть определенный фундамент, который мы заложили, и мы видим, что, значит, команда двигается в этом направлении. Значит, еще раз, прогрессировать мы всегда должны, останавливаться мы не можем. Поэтому как только ты остановился в прогрессе, значит время уходит, и ты больше будешь неконкурентным. Значит. Поэтому все мои беседы, которые я веду с ребятами, весь тренировочный процесс, это направлено на то, чтобы мы сегодня прогрессировали и были конкурентоспособными. Значит, мы должны играть тот футбол, который заставит нас сегодня, значит, конкурировать с сильными соперниками.
Ну так, це ідеальна відповідь насправді, і ми сподіваємося, що збірна буде прогресувати і надалі. І, звичайно, бажаємо, відпускаємо вже до команди і до підготовки, нагадуємо всім нашим, всі що на у нас... стадіо 11 жовтня. А сьогодні, будь ласка, всіх сьогодні, 8 жовтня, запрошуємо на відкрите тренування, яке відбудеться в 19.00 на СК «Металіст». Там буде Андрій Миколайович і вся команда. Якісь цікавинки там готуються на відкритому тренуванні? Щось таке особливе? Нічого особливого. А м'яч Андрій Шевченко виб'є для глядачів? Завжди є традиція, виб'ємо, звісно. Я думаю, що про це якраз Микола Васильков нам розкаже, який тут присутній, і зараз ми з ним продовжимо нашу розмову. Андрій Миколаївич, дякуємо вам за те, що завітали до нас. Приходіть, підтримуйте команду. Обов'язково. Харків і Україна збираються 11 жовтня. Всі на стадіо. Дякуємо. Спасибо. Ну, а ми робимо зараз цю перестановку. Ще раз дякуємо Андрію Шевченку. Удачі і...